У ряд вишукувана техніка при в'їзді у Володарку привертала увагу всіх водіїв автотранспорту. Ніхто не міг зрозуміти, що ж відбувається. А це комунальне підприємство Володарка демонструвало свою готовність до осінньо-зимового періоду. Власне, з огляду, скільки мають техніки, можна з певністю стверджувати, що до боротьби із снігопадами та негодою комунальники підготувалися. Комунальне підприємство на сьогоднішній день заготовило 150 тонн піщано-сольової суміші, це 100% від потреби. Заготовили сіль чисту для посипання в повному обсязі. І наші комунальники підготували 7 одиниць техніки для роботи в осінньо-зимовий період. Це два маленьких трактори, які будуть працювати на розчищенні снігу на тротуарах і на посипці тротуарів. Два трактори МТЗ будуть займатися розчистками вулиць. І також Т-150, який буде розчищати вулиці, і він буде ліквідовувати снігові перемети на дорогах. І в разі потреби буде використовуватись для буксування техніки, яка попадає в снігові замети. От цього року було відновлено автомобіль ЗІЛ. Раніше багато років не використовувався, але його цього року ми переобладнали, поставили установку по розкиданню піщано-сольової суміші. До речі, це зробив наш підприємець, керівник, верніше, зробило підприємство «Меридіан», де керівником цесельський В'ячеслав Йосипович. Тому, в кого є така потреба, рекомендую це підприємство. Будь ласка, замовляйте їм такі роботи, вони можуть виконати. Ця машина буде використовуватися також для розчищення снігу і для посипання доріг від ожеледі. Ми також придбали машину «Газель». Ця машина працює на благоустрій селища. І в осінньо-зимовий період вона буде використовуватись для нічного чергування, для того, щоб доставляти працівників транспортного підрозділу у нічний час на роботу. А також придбано два мотоблока, які будуть використовуватися для розчищення снігу на тротуарах в вузьких місцях, де не проїде маленький трактор. Користуючись нагодою, хочу подякувати керівникові комунального підприємства Шейку Валерію Васильовичу, механіку Ступці Сергію Васильовичу, всім працівникам автотранспортного підрозділу за вчасну і якісну підготовку техніки до роботи в зимовий період. І надіюся, що селище перезимує без великих проблем, тому що від роботи нашого комунального підприємства залежить життєдіяльність нашого селища. І впевнений, що комунальщики зроблять все для того, щоб селище функціонувало в осінньо-зимовий період. Вчасно підготовлена техніка – запорука безперебійної та ефективної роботи комунальників. У цьому переконаний директор КП «Володарка» Валерій Шейко. Тож того дня проведений огляд спецтехніки засвідчив високий рівень готовності комунального підприємства до зими.